Сьогодні будемо готувати ось такі смачні баклажани в томаті. І так, подивіться, що вже тут робиться на городі, тому сьогодні будемо закривати синенькі, бо вони вже підросли, і будемо їх потрошку закривати, ваджики. Так, дивіться, які вони гарненькі, всі як один в один. Нам знадобиться 5 кілограмів їх на 6 баночок півлітрових. Я поставила одразу стерилізуватися баночки. Так, ми наші синенькі зараз усі добряче миємо. Так, далі ми нарізаємо наші синенькі баклажанчики десь на товщину 0,5 десь сантиметрів. Ось так, усі баклажанчики ми нарізаємо такими стрибочками. І поки що ми відправляємо їх у тарілочку. Ось так і відправляємо. Ось сюди. Так ріжемо всі. Далі нам потрібно добре посолити баклажанчики і залишити їх постояти хвилин на 30. Далі будемо збирати помідори. Їх потрібно теж 5 кілограмів. Так, назбирали помідори, бачите, вони деякі трошки десь підпорчені. Ну, воно все буде обрізатися, бо буде на аджику. Так, ще нам потрібно 0,5 кілограмчика солодкого перчику. Все зібрали. Тепер йдемо за гірким. Так, і один нам знадобиться гіркий перчик. Більше не потрібно. Одного буде досить, бо буде дуже-дуже гірка тоді гірчиця. Чи такого достатньо буде? І так, далі ми помідорчик помили, порізали, часничок, гіркий перчик і солодкий перчик. І все будемо перекручувати на м'ясорубці. Так, на шаджику я помістила таку семилітрову каструльку. Додаю столову ложку солі сюди. Далі я додаю сюди оцет, згідно розкладки, 1,5 стакани. Масло, олійка, 1 стакан. І додаємо ще трошки цукру. І все це добренько перемішуємо. Це наша буде аджика, якою ми будемо між синенькими пожареними наливати аджику. Так, аджика у нас повинна закипіти і проваритись 20 хвилин. Далі наші баклажанчики нам треба добренько помити від солі і підсушити. І далі будемо їх обсмажувати. Далі ми беремо пательню, наливаємо олійки і починаємо потрошку обсмажувати наші баклажанчики. З одного боку і перевертаємо, обсмажимо і з іншої сторони. Так, що ми робимо далі? Відправляємо у баночки наші баклажанчики. Ось так ми поклали трошки баклажанчиків. Потім додаємо трошки аджички. Ми ще додаємо баклажанчики. І так робимо всі наші баночки, смажимо і баклажанчики із аджикою в перемішку додаємо. Тепер ми беремо велику каструлю, наші баночки, відправляємо на ось таку тряпочку до каструльки. І потім ми наші баночки у каструльці заливаємо водою 2 см доверху, не доходячи, і 20 хвилин стерилізуємо.
Все, тепер ми наші баночки дістаємо. І закриваємо. Ось така смакота у нас тепер буде на зиму. Готуйте, це дуже смачно. І до нових зустрічей. Па-па!